районі 17 березня обирали найчарівнішу і найталановитішу дівчину у конкурсі краси і грації «Міс Зміївщина-2018». Конкурс проходив за підтримки голови райдержадміністрації Віталія Кошеленка, у якому взяли участь 8 дівчат від 13 до 15 років. Конкурсантки за найбажаніший титул змагалися у 4 конкурсах, серед яких візитка, інтелектуальний, спортивний і творчий. Кожна з дівчат була варта носити головний титул. Конкурсантки не лише красуні, але й неймовірно талановиті. Вражали пластикою, акторською грою та вокальними даними. Обирати серед дівчат переможницю виявилося складно, зазначив голова журі Олег Бідулін. Але такі вже умови конкурсу. Журі було дуже тяжело судити на конкурс. Я хочу сказати, що всі дівчатки, всі достойні першого місця. Но напомню журі для того, щоб зробити свій вибір. Отже, міс Ніжність стала Анастасія Черкашина, міс Чарівність – Тетяна Сіроус, міс Елегантність – Катерина Клочко, міс Грація – Анна Шевченко, міс Глядацьких симпатій – Карина Шеліховська. Другою віце-міс Зміївщини визначено Катерину Крилову, першою віце-міс – Марину Кравченко. А титул міс Зміївщини 2018 упевнено виборола учениця Слобожанської гімназії номер 2 Аліна Мороз. За традицією, право одягнути корону на першу красуню надали міс Зміївщині 2017 року Олександрі Власенко. Я чувствую в першу чергу гордість і щастя. Для мене була на самом деле неожиданна победа, но я верила в свої сили і я знала, що доб'юсь своєго. Як вообще возникла ідея поучаствовать в конкурсе? На самом деле я люблю участвовать в творческих и публичных мероприятиях. Для меня это сцена, это второй дом. Поэтому, когда я узнала, что будет такой конкурс, я без сомнений сразу же согласилась. Расскажи немножечко о себе и о дальнейших планах. Вот кем хочешь стать в будущем, в каком классе ты учишься? Я занимаюсь вокалом с раннего детства, поэтому в дальнейшем я хочу связать свою жизнь именно со сценой и вокалом. Есть ли у мисс Зміївщини парень? Нет. Еще нет. Ваше сердце свободно. Что бы вы пожелали всем девушкам, которые сегодня не получили долгожданную награду? Я бы пожелала верить в себя и идти к своей цели. А у тебя есть какой-то девиз жизненный? Ставить цели, двигаться только вперед, только к ней. Усіх учасниць конкурсу нагородили цінними подарунками. Були і спеціальні призи від депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька. М'які іграшки і квіти отримали конкурсантки його виборчого округу. Серед них – володарка титулу «Міс Чарівність» Тетяна Сіроус. Я подружилася з новими людьми, дізналася, що треба робити, щоб стати ще кращою. Багато взяла для себе і не збираюся на цьому зупинятися. Не важлива перемога, а важливо те, що ти робиш для людей. І якщо вони посміхаються, це дуже цікаво для тебе. Шановний Анатолій Федоровичу, дякую вам за подарунки. Мені дуже приємно. Ваша підтримка – найголовніше. Участь у конкурсі – це вже перемога, адже стояти на головній сцені району, поборовши свої страхи і невпевненість – велика справа. Дякуємо усім дівчатам за справжні емоції і неймовірне шоу, яке ви подарували усім глядачам. Ви найкращі!